20-річний хмельничанин Микола Мартинюк показує срібну медаль з чемпіонату Європи. Це 40-та нагорода спортсмена за 5 років занять змішаними бойовими мистецтвами. Та, каже, найдорожча. Зі всіх змішаних єдиноборств я ж займаюся також і бразильським джиу-джитсу, і ММА, і хортингом. Ну, це взагалі мій перший чемпіонат Європи, а так взагалі був тільки на чемпіонатах України. Ну, це, можна сказати, моє найбільше досягнення. Стати тренером і здобути титул чемпіона світу з комбат-дзюдзюцу. Такі плани Миколи Мартинюка на майбутнє. Нині ж продовжує тренування і одночасно отримує дві вищі освіти. Якщо захочеш, то буде вистачати часу. Ну, хожу на пари, після пари майже кожен день тренування. Ну, зараз вже, коли готуюсь до змагань, кожен день тренуюся. Буває по декілька разів в день. Коли сесія, трошки важкувато, а коли немає сесії, спорт, я так би сказав, навіть більш якби спонукає до навчання і більш допомагає спорту в житті. А 17-річний Дмитро Мануха весь свій час присвячує спорту. Улітку цього року став срібним призером чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу серед юніорів. У грудні на континентальних змаганнях цього бойового мистецтва рівних йому не було. Було в мене 4 суперника. Перший був словак, другий поляк. Так, в полуфіналі в мене був азербайджанець. Так, і в фіналі, як так скажемо, іронічно, в мене був українець. Тобто він, в нас були в різних категоріях, ну, в різних підгрупах, і ми в фіналі зійшлись. Усього чемпіонами континентальних змагань стали 3 краян. А от титул чемпіона світу цьогоріч здобув один наш спортсмен Павло Кущ. Тепер в обласній федерації комбат-дзюдзюцу готуються до нового змагального сезону. Чемпіонат України планується також весною. Це буде відбір до чемпіонату Європи, який планується провести в червні місяці в Польщі. Ну, вже від результатів чемпіонату України будемо бачити, скільки представників нашої області буде в складі збірної України виступати. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.